Команди в очікуванні за лічені хвилини оголосять імена переможців. Приміряти звання чемпіона та отримати жаданий кубок мріяли всі, адже виклалися сповна. Та нагороди знайшли найкращих. Серед лідерів – команда «Хмельницькі делікатеси». На її рахунку – декілька нагород. Ми виграли все, що можна. По-перше, ми стали володарем кубку в дивізіоні 2. Виграли сам чемпіонат в дивізіоні 2 і зайняли перше місце. Ну, так, в чемпіонаті, тільки як вийшли в перший дивізіон, Валерій розповів, на такий фінал гравці команди розраховували. Та не обійшлося без сюрпризів. Особисто для спортсмена неочікуваною стала індивідуальна перемога. Я боровся за бомбардира, але мені не вистачило декілька голів кращого бомбардира, а отримав кращого гравця турніру в тому дивізіоні, так що я не очікував трошки. Кілька нагород узяла і команда «Красилів Ортопед». Її гравці планують тримати рівень і в майбутньому. Ми стали володарами трьох кубків у цьому сезоні. Це перше місце чемпіонату, безпосередньо кубок, а також перехідний кубок ми виграли. І всі плани, вся та мета, яка була поставлена перед початком чемпіонату, ми виконали. І мета, плани не змінюються на наступний рік. Не збираються здавати позиції і гравці інших команд. Почали з четвертої ліги, виграли, будемо йти до найвищих висот. Загалом організатори чемпіонату зазначили, його рівень помітно виріс. Була дуже потужна боротьба, ми бачимо, що футзал в Хмельницькій області став на два щабля вище. Він виріс, особливо в дивізіоні 1. Що стосується інших дивізіонів, вони підтягуються, але ви зрозумієте, що потрібен час для того, щоб команди стали більш майстеровиті. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.